Здається, ще ніколи в історії не було так легко з кимось познайомитись, як зараз. Потрібен, по суті, лише телефон чи ноутбук з доступом в інтернет. Навіть мати ідеальне актуальне фото не обов'язково, його підредагує штучний інтелект. У нас є Тіндер, Баду, Інстаграм, Трец, Фейсбук, коментарі під постами, реакції на сторіс і ще купа способів написати незнайомій людині. Тим часом кожна шоста людина в світі відчуває самотність. Про це йдеться в глобальному звіті Всесвітньої організації охорони здоров'я 2025 року. А кількома роками раніше організація визнала самотність глобальною загрозою для здоров'я. Тож як так виходить, що знайомитись стало простіше, а самотність – одна з глобальних проблем? Що треба знати про Тіндер та інші дейтингові застосунки? Як знайомляться в Україні під час війни? Де зараз знайти своє кохання? Пояснюємо. Де ми знайомились раніше? Хтось знайомив однокласників зі своїми друзями з двору. Хтось запрошував в гості колег з роботи і друзів дитинства. Коло знайомств часто обмежувалося місцем проживання, навчання, роботи чи спільними друзями. Ще були випадкові доленосні зустрічі на дискотеках, в санаторіях чи гуртожитках. І, звісно, експрес-знайомства в потягах і драматичні історії в літніх таборах. Може, не дуже зручно, але все це було більше прив'язаним до реального життя. Ніхто не міг за кілька хвилин погортати профілі десятків потенційних партнерів або написати незнайомцю одним натисканням кнопки. Та в той же час було складніше підтримувати спілкування. І багато симпатій так і закінчувалися разом із табірною зміною чи випадковою зустріччю. Але люди бачили одне в одному не лише зовнішність і список уподобань, а й манеру спілкування, почуття гумору, поведінку з друзями, реакції в різних ситуаціях. Це не означає, що потім в один день прийшов умовний Тіндер і все змінив. Ще до появи застосунків були свої, так би мовити, онлайн-знайомства. Газетні оголошення, шлюбні агентства і телефонні служби знайомств. У газетах люди коротко писали про себе – вік, професія, інтереси, кого шукають. Потім чекали відповіді через редакцію або листом. Такий собі дуже повільний пращур Тіндера. Шлюбні агентства працювали ще більш системно. З тими, хто шукав пару, там проводили співбесіди, збирали інформацію про освіту, роботу, інтереси, життєві цінності, формували картотеки і намагалися підібрати людей, які потенційно можуть одне одному підійти. Зазвичай ці послуги були платними та орієнтувалися на тих, хто шукав не просто побачення на вечір, а серйозні стосунки або шлюб. У 1980-х-90-х у багатьох країнах популярними були телефонні служби знайомств. Людина записувала коротке голосове повідомлення про себе, потім могла слухати анкети інших користувачів і залишати відповідь тому, хто зацікавив. Тобто фото ще не було, сторіс теж. Але ідея про те, щоб не зустрічатися наживо одразу, а спочатку трохи дізнатися один про одного на відстані, вже працювала. Існували і менш звичні формати. Музичні телеканали транслювали так званий бігучий рядок оголошень, де глядачі за допомогою СМС могли залишити повідомлення про пошук друзів чи романтичного партнера. Наприкінці 1990-х і на початку 2000-х прийшов інтернет, а з ним форуми, чати, ранні соцмережі. Пам'ятаєте ICQ, або, як ми її називали, Аську? Її назва буквально звучала на слух як ICQ, тобто «Я шукаю тебе». Кожен користувач мав унікальний номер, за яким його можна було знайти і додати в контакти. Ці номери залишали на форумах, в чатах, на персональних сайтах. А потім вже з'явився пошук за ніком, країною, віком чи інтересами. В ICQ були статуси – онлайн, відійшов, зайнятий, невидимий. Повідомлення могли приходити одразу, якщо співрозмовник був в мережі, або чекати, поки він знову зайде онлайн. Після листів звичайною поштою це було майже те саме, що говорити в реальному часі. Цікаво, що знайомство в такому ранньому інтернеті часто починалося не з фото, а з розмов чи навіть суперечок про музику, фільми, політику, комп'ютерні ігри. Люди сиділи в тематичних спільнотах, листувалися вечорами, а вже потім раптом виявлялося, що з цією людиною хочеться зустрітись наживо. Застосунки все пришвидшили і візуалізували.
Сьогодні знайомство якраз починається з фото, а ще з віку, міста проживання, зросту, кількох інтересів, знаку зодіаку, а іноді і умови «не пишіть мені, якщо». Дивимось, читаємо, робимо свайп ліворуч чи праворуч, отримуємо меч, тобто співпадаємо з людиною у симпатії, і тільки потім починається діалог. Оцю культуру свайпу популяризував саме Tinder. Баду і Мемба давно працювали з анкетами і пошуком людей поруч. Бамбл додав ідею, що в гетеросексуальних парах перший крок часто робить жінка. П'юр прямо позиціонує себе як простір для більш відвертих знайомств. А ще є Інстаграм, Трец, Телеграм, Фейсбук, де формально ніхто не обіцяв вам романтику, але вона все одно може початись з реакції на сторіс або коментаря під постом. Застосунки розширили коло знайомств. До того ж у профілі можна одразу проговорити важливе – про плани на майбутнє і цінності. Але в той же час, коли знайомство перетворюється на оцінку профілю, людина теж починає виглядати як набір параметрів. Ми не бачимо іншу людину в реальному житті, а лише анкету. Фото нормальне чи ні, опис цікавий чи банальний, зріст підходить чи ні, місто близько чи далеко. І ми самі так само прискіпливо обираємо фото для свого профілю, вигадуємо оригінальний опис, щоб привертав увагу, але не здавався дивним. Виходить, що ще до першої розмови людина вже проводить маленьку рекламну кампанію самої себе. І поступово сам процес знайомства стає схожим на все, що завгодно, на воронку продажів, казино, інтернет-магазин, але не на пошук людини і стосунків. Привернути увагу, отримати лайк, знайти свій меч, потім написати так, щоб вам відповіли, втримати розмову і увагу, не загубитися серед інших чатів. Далі домовитися про зустріч і, власне, зустрітися, або ж зрозуміти, що людина не ваша, і почати усе спочатку. На кожному етапі хтось відвалюється. Хтось не відповідає, хтось відповідає так, що далі продовжувати розмову вже не хочеться, хтось 3 дні активно спілкується, а потім розчиняється в цифровому тумані. І можливостей наче так само багато, а по відчуттях це схоже на якийсь нескінчений квест, в кінці якого, можливо, ви дістанетесь до «ну що, може сходимо на каву?». Ще одна проблема – парадокс вибору. Коли перед вами десятки або сотні профілів, дуже легко почати думати, а раптом наступний буде кращий. І тоді навіть хороша розмова може здаватись неостаточною, бо десь там, за наступним свайпом, можливо, є хтось, хто більше підходить саме вам. Так це і працює. Чим більше варіантів ми маємо, тим важче зупинитись. Застосунок ніби затягує нас так само, як нескінчена стрічка Тіктоку чи маркетплейса тему. Нам цікаво, ми гортаємо фото і вже майже забули, для чого зайшли. Але як можна очікувати якоїсь близькості, якщо ми нікому не даємо реального шансу? Звісно, мова не йде про якусь конспірологію, що застосунки спеціально заважають людям закохуватись. Але в них є своя бізнес-логіка. Ідеальний сценарій для користувача дуже простий – зайти, знайти свою людину і видалити застосунок. А от для платформи усе складніше. За оцінками, в 2024-му ринок дейтинг-застосунків заробив понад $6 мільярдів. Match Group, яка володіє Тіндером та іншими сервісами, за той самий рік отримала майже $3,5 мільярда доходу. І заробляють вони якраз на активності. Базове користування ще може бути безкоштовним. А от за додаткову плату підписки відкривають більше лайків, фільтрів і переглядів. Разові покупки продають бусти, суперлайки чи можливість побачити, хто вас лайкнув. Плюс частина сервісів заробляє на рекламі. Тобто застосунки хочуть, щоб ми повертались, свайпали і шукали далі. Ми приходимо за стосунками або принаймні за спілкуванням, а отримуємо можливість пошуку і надію, що наступний свайп щось змінить. Саме тому сучасний дейтинг так часто виснажує. Ми забуваємо спитати в себе головне, чи цікава мені ця людина, а розмірковуємо в інших категоріях, чи достатньо хороший профіль, чи гарне фото, чи варто відповідати, чи не занадто швидко, чи навпаки повільно, чи подивитися ще, чи зупинитись тут. У результаті, попри кількість контактів, відчуття зв'язку так і не приходить. Лайки і мечі не можна конвертувати в довіру, щиру зацікавленість, душевне тепло. Тому самотність, з якої ми почали нашу розповідь, нікуди не зникає. До речі, а де ви познайомились зі своїм коханням?
Таке питання ми поставили вам у спільноті «Пояснюємо». Більшість, 58%, обрали варіант в реальному житті, поза роботою. На другому місці 18% було знайомство на роботі. І майже порівну набрали варіанти в застосунку на сайті для знайомств – 12%, і в соцмережах – 11%. Так, ми бачили, що багато хто ще не знайшов пару. Тож, можливо, це відео допоможе вам зорієнтуватися в цьому світі сучасних знайомств. А якщо ви достатньо сміливі для такого, можете лишити оголошення в коментарях під відео. Коли шукаєш людину, а не просто гарний профіль, то в першу чергу потрібна довіра. Додайте сюди емоції і щире бажання знайти когось близького, і ви стаєте ідеальною мішенню для різного роду шахраїв та аферистів. Найвідоміший приклад – історія афериста із Тіндеру, про яку вийшов цілий документальний фільм на Netflix. Чоловік, який видавав себе за сина мільярдера, знайомився з жінками, швидко входив у довіру, говорив про почуття, а потім просив гроші нібито через небезпеку для життя. Така схема, де людина втирається в довіру, а потім починає просити гроші на вигадані проблеми, досить розповсюджена і вже має свою назву. Романс-скам, тобто романтичне шахрайство. Соромити чи якось звинувачувати людей, які на це ведуться, немає сенсу, бо шахраї працюють з вразливим місцем, людською потребою в близькості. Вони можуть писати щодня, пам'ятати деталі, підтримувати, робити компліменти, створювати відчуття, що вас нарешті побачили. Ніхто не пише одразу «скинь гроші». Це психологічна маніпуляція, розтягнута в часі. Серед інших афер, пов'язаних з сервісами дейтингу, інвестиційні знайомства. Ви комфортно спілкуєтесь з людиною кілька тижнів, а потім вона, між іншим, розповідає, що добре заробляє на криптовалюті чи інвестиціях. І ніби нічого від вас не вимагає, просто показує свій успіх. А потім пропонує навчити і дає посилання на платформу. Якщо ви на це підписуєтесь, спочатку навіть ніби бачите прибуток. Але коли захочеться вивести гроші, виявиться, що платформа фейкова, а грошей ніяких немає. Але не всі афери такі довгі і кінематографічні. Часто все набагато простіше. Наприклад, людина пропонує сходити разом в кіно і каже, що свій квиток вже має, а вам треба купити свій. Вам надсилають посилання нібито на сайт кінотеатру. Ви вводите дані картки і виявляється, що це фішинг. Тобто різновид інтернет-шахрайства, коли зловмисник намагається обманом отримати доступ до важливої інформації. В даному випадку до ваших банківських даних. Так само вас можуть попросити забронювати столик в закладі чи зареєструватися на якусь подію, щоб нібито піти разом. Сума може бути невелика, тому люди часто навіть не звертаються в поліцію. І виходить, що схема працює саме через масовість. Окрема історія – фейкові анкети, за якими стоять кол-центри чи рекрутери. Знайомство швидко переходить в пропозиції цікавої роботи, легкого заробітку. Крім можливої втрати грошей чи чутливих даних, в дейтингових застосунках також стикаються з небажаними інтимними повідомленнями, тиском, нав'язливістю, спробами швидко перевести розмову в сексуальну площину, коли ви до цього не готові, або знеціненням після відмови. Це не обов'язково кримінальна історія, але це теж впливає на відчуття безпеки. Бо коли людина кілька разів стикається з агресивним порушенням меж, вже якось не дуже хочеться продовжувати сидіти на тому ж Тіндері і сподіватися, що наступне знайомство буде приємним. В українському контексті є ще один дуже серйозний ризик – вербування. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки розповідав, як російські спецслужби можуть використовувати сайти знайомств, дейтингові застосунки і чат-боти для першого контакту. Часто все починається буденно і може виглядати як звичайне знайомство. Гарний профіль, приємне листування, флірт, розмова про життя. За інформацією СБУ, російські спецслужби створювали фейкові жіночі акаунти на сайтах знайомств. Спілкувалися з українськими чоловіками, виманювали персональні дані і контакти. А потім з людиною зв'язувався вже нібито співробітник СБУ і казав, що його нова знайома пов'язана з російськими спецслужбами. Ну а далі починався тиск, мовляв, щоб уникнути проблем, треба допомогти правоохоронцям. Один із таких випадків у Запоріжжі почався з чат-боту для знайомств.
Хлопцю зателефонували невідомі, представилися співробітниками СБУ, показали фейкове відео затримання його нової знайомої, а потім переконували купити бензин і підпалити адміністративну будівлю. Йому казали, що так він допомагає Україні. До речі, німецькі медіа теж писали, що російські агенти через Тіндер намагалися виходити на військових Бундесверу, щоб отримати інформацію. А ми додамо, що всі ці афери є не тільки в класичних дейтингових застосунках. Вони можуть зустрітися в Threads, Instagram чи Telegram, які так само можуть стати місцем знайомств. Там теж є фейкові акаунти, спам, підозрілі посилання і профілі, які використовують знайомства для збору підписників або обману. Тим більше зараз, коли разом зі штучним інтелектом можна буквально створити нову людину і придумати їй біографію. Тому, як і будь-яка взаємодія в інтернеті, знайомства і спілкування вимагають знати базові правила безпеки. Не надсилайте гроші людині, з якою ви не зустрічалися особисто. Не переходьте за підозрілими посиланнями на квитки, бронювання чи якусь верифікацію профілю. Не надсилайте фото документів, дані картки, адресу, місце роботи чи точну геолокацію. Якщо людина дуже швидко освічується в почуттях, але постійно не може зустрітися, це червоний прапорець. Якщо просить перейти в інший месенджер у перші хвилини – теж. Якщо говорить про інвестиції, крипту чи легкий заробіток, краще не ризикувати власною фінансовою безпекою. Ну і справжні правоохоронці не дають завдань підпалювати машини, стежити за людьми чи передавати невідомі предмети. І якщо вам пишуть із такими проханнями, краще зберегти скріншоти і повідомити про це СБУ через гарячу лінію або спеціальний чат-бот «Спали ФСБшника» в Телеграмі. Можна і просто звернутися до поліції за номером 102. А взагалі це нормально, якщо перед першою зустрічю ви запропонуєте відеодзвінок, щоб побачити, чи це реальна людина, чи відповідає своїм фото. Також першу зустріч краще призначити в публічному місці і не казати одразу адресу, де вас забрати і куди відвезти. А ще не буде зайвим сказати друзям, куди йдете і з ким. Не думайте, що це параноя, бо це розумні кроки на шляху онлайн-знайомств. Для України тема знайомства не закінчується на застосунках, шахрайствах і невдалих побаченнях. Бо в нас дейтинг зараз відбувається не просто в цифрову епоху, а під час війни. І це дуже змінило те, як люди знайомляться, про що говорять і за якими критеріями взагалі обирають одне одного. Повномасштабна війна забрала багато звичних можливостей для зустрічей. Багато чоловіків і жінок у війську. Хтось виїхав в інше місто або за кордон. Хтось живе в різних країнах з людиною, з якою хотів би бути поруч. А хтось просто не може планувати життя далі, ніж на кілька тижнів, бо завтра може бути тривога, посилення обстрілів, якісь робочі проблеми, переїзд. А для військових – ротація, втрата зв'язку. Навіть перше побачення стало складнішим. Треба думати не тільки про те, де смачна кава, а й чи є поруч укриття, чи встигнете ви до комендантської години, або чи працюватиме заклад під час відключень. Якщо один із партнерів військовий, то зустріч залежить не від романтичного настрою, а від кількох днів відпустки. Але війна не тільки забрала можливості для знайомств, а й створила нові місця, де люди знаходять одне одного. Ось, наприклад, нещодавно, як і минулого літа, по всій країні проходили мітинги через резонансні рішення влади. Здається, що привід для знайомства так собі, але в той же час люди точно знають, що знаходяться в колі однодумців. Людей зі спільними цінностями. А це зараз дуже важливо в контексті знайомств і тим паче близьких стосунків. Якщо ще кілька років тому люди могли почати стосунки майже не торкаючись політичних тем, то сьогодні це стало майже неможливим. Для великої кількості українців питання ставлення до російської агресії, української державності чи власної відповідальності стали питаннями особистих цінностей. Тому ще до першого побачення люди намагаються зрозуміти, як потенційний партнер ставиться до війни, якою мовою спілкується, чи підтримує військових, чи допомагає армії, чи планує пов'язувати своє майбутнє з Україною. Симпатія нікуди не зникла, але сьогодні її не завжди достатньо. Люди хочуть знати, як інший поводиться в кризі, що для нього означає відповідальність. Чи здатен він підтримувати інших, як реагує на втрати і невизначеність. У мирному житті про це могли не говорити, але війна зробила це частиною повсякдення.
Умовно, якщо для вас донат на військо – це нормальна частина життя, а для іншої людини не все так однозначно, то це не просто маленька різниця в поглядах. Неспівпадіння в базових цінностях навряд чи стане міцним фундаментом для спільного майбутнього. Ще війна змінила темп стосунків. У мирному житті розмови про почуття, спільні плани, майбутнє, як і важливі рішення про заручини і життя разом можна було відкладати. Але невизначеність і втрати дуже швидко показують ціну часу. Це не означає, що всі почали поспіхом одружуватись після другого побачення. Але часто людям вже не хочеться відкладати важливе на потім. Чи то одруження, народження дитини, чи купівля спільного родинного житла. Звісно, і військові теж користуються застосунками для знайомств та спілкуються в інших соцмережах. Не завжди мета цього – знайти стосунки на все життя. Іноді людина просто хоче поговорити про щось просте – книжки, музику, фільми, жарти, а не про бойові завдання. Але тут є додаткові ризики, і йдеться не про шахрайства з грошима. Хоча і таке теж є. У 2026-му СБУ та Нацполіція повідомляли про викриття кол-центру на Сумщині, який під виглядом романтичних онлайн-стосунків виманював гроші, зокрема у військових. А матеріал Громадського розповідає про те, як українські військові потрапили на гачок в застосунках і ботах для знайомств. Усе починалось з простої розмови і флірту. А потім, коли вже спілкування ставало більш довірливим, починались невинні на перший погляд питання. «А де ти зараз? А скинь фото? А покажи, де ви сидите? Я хвилююся». Насправді ж так, ворог намагався вивідати координати, фото бліндажа, деталі місцевості або іншу інформацію, яка може поставити під загрозу не одну конкретну людину, а весь підрозділ. Недарма серед військових є мем про те, що якщо тобою в Тіндері зацікавилась гарна дівчина, це точно агент ФСБ. Адже це жарт лише частково. У кількох таких кейсах фігурує той самий дуже популярний серед українців анонімний телеграм-бот для знайомств Дайвінчик. Через нього намагаються вербувати і цивільних українців. Крім того, його алгоритми можуть автоматизовано збирати інформацію про номери телефонів і локацію користувачів ще на етапі реєстрації. Загалом у військових частинах проводять інструктажі, нагадують про поведінку в соцмережах і застосунках для знайомств. Але абстрактні попередження часто не працюють. Поки людині не показують конкретний приклад з конкретного застосунку, це може здаватись чимось далеким. Тож так, не можна писати, де саме служиш, розповідати про переміщення і надсилати фото, де видно щось, за чим можна визначити місце. Не варто ділитись інформацією про підрозділ, плани, побратимів, маршрути. І це стосується не тільки самих військових. Якщо ви цивільна людина, але спілкуєтесь з військовим або військовою, не треба питати про місце перебування і коли хто куди поїде. Навіть якщо це щира цікавість і ви вже тривалий час добре спілкуєтесь. Ми вже казали про пошук довіри, тож якщо у звичайному дейтингу вона потрібна, щоб не ранити одне одного, то в нашому контексті це ще й заради безпеки. Сучасні знайомства в Україні поєднують дуже різні речі. З одного боку, ми живемо в стані стресу і невизначеності, але з іншого нікуди не поділось і щире прагнення бути з кимось поруч. Хай не фізично, але хоча б у повідомленнях і з кимось, хто розуміє вашу реальність. Можемо сказати, що війна дає знайомствам те, що застосунки часто забирають, а саме контекст. Бо коли ви зустрічаєте людину на акції в підтримку полонених, на мирному протесті чи благодійному заході, ви бачите більше, ніж фото і короткий опис. Звісно, це не означає, що тепер всім треба знайомитись виключно на мітингах або біля коробок з гуманітаркою. Але як би не було, знайомства працюють краще, коли є спільний сенс. І коли ми почуваємось самотніми, це не завжди означає, що поруч зовсім немає людей. Не вистачає людини, з якою збігаються базові речі – ставлення до країни, до війни, до відповідальності, до пам'яті, до підтримки одне одного. Це висока планка, тож і знайомитися може бути складніше. Але випадкових людей в житті теж хочеться поменше. Можливо, ми трохи вас налякали чи засмутили тим, що знайомитись складно і взагалі всі хочуть одне одного ошукати. Але як це часто буває, і ця картина не чорно-біла. Застосунки для знайомств – це не лише шахраї, фейкові анкети, бездушні алгоритми і ще профілі вигаданих персонажів.
бо люди там справді знайомляться, починають стосунки і створюють сім'ї, а застосунок видаляють не тому, що розчарувались в коханні, а якраз тому, що він вже зробив свою роботу. Тож плюси цих сервісів точно є. За даними дослідження, у США кожен 10-й дорослий, який перебуває у шлюбі, стосунках або живе з партнером, познайомився зі своєю нинішньою парою через сайт або застосунок для знайомств. А серед молодших людей цей показник ще вищий. Онлайн працює, просто може не завжди так, як нам обіцяє інтерфейс. Що ж до України, за онлайн-опитуванням Rakuten Viber Dating серед користувачів сервісу 67% українців частіше знайомляться онлайн з останнім партнером, а 22% сказали, що познайомились з останнім партнером саме на сайті або в застосунку для знайомств. Тобто онлайн-знайомства для українців – це один зі звичайних способів зустріти людину. Застосунки показують нам людей, яких ми навряд чи зустріли би в своєму колі чи навіть десь у місті. А якби й зустріли, то могли пройти повз, бо думками були де-інде. Використання такої платформи також може допомогти, якщо ви переїхали в нове місто або країну, якщо багато працюєте і не маєте часу або не знаєте, де знайомитись офлайн, якщо вам складно зробити перший крок і заговорити з незнайомою людиною, якщо ви хочете хоч приблизно розуміти заздалегідь, чи має людина схожі з вашими цінності, погляди, спосіб життя. Для ЛГБТК плюс людей онлайн-знайомства часто мають окреме значення. У середовищі, де відкрито знайомитися може бути складно, застосунки і соцмережі полегшують цю задачу. І Threads, Instagram, X, колишній Twitter та інші мережі теж можуть працювати. Багато хто скаже, що це крінж починати знайомства зі слів «як справи» чи «привіт, давай знайомитись». Але пожартувати під постом, лишити цікавий коментар в запеклій дискусії, поставити лайк теж може бути початком чудової дружби чи чогось. Попри всі алгоритми, свайпи і фільтри, найкращі історії часто починаються не з ідеального збігу параметрів, а з моменту, коли ми бачимо людину, з якою цікаво поговорити. Тому застосунки, звісно, не зроблять всю роботу за вас, та все ж можуть щось дати. Не довіру і близькість, але перші кроки до них. Бо все ж таки близькість не з'являється автоматично там, де є вибір. Над нею треба працювати вдвох. Тож застосунки не зло, але й не магічне рішення. Як і 100 років тому, усе залежить лише від самих людей. Технології змінюються, але бажання бути почутим, знайти близьку людину, закохатися і відчувати взаємність залишається незмінним. Знайомства можуть починатися зі свайпу, коментаря чи повідомлення в Threads. Але стосунки все одно будують люди, а не алгоритми. І цей процес завжди вимагає часу, взаємної праці, довіри та готовності бачити в анкеті не профіль з фотографіями, а живу людину. Дякуємо, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, поставте лайк, а також обов'язково завітайте на наш канал, адже у нас багато цікавих матеріалів, а буде ще більше.